Поповнювати рахунок приємно. За це ви отримуєте миттєві бонуси. І розмовляєте ще більше. Лайф. Життя стає цікавішим. Привіт! Добре отримувати бонуси за поповнення рахунку. А контрактні абоненти за поповнення рахунку отримують подвійні бонуси. Поповнюєш рахунок, отримуєш і отримуєш. Вдвічі більше. Лайф. Життя стає цікавішим. Як одиниця перетворюється у тисячу? Надсилай смс «ОК» на номер 1001 та виграй 1000 гривень щодня. Цілий місяць. СМС-вікторина 1000 щодня. Лайф. Життя стає цікавішим. Ви досі не підключилися до мережі Лайф? Отже, це на вас чекає неймовірна пропозиція. Купуйте пакет для підключення 40+ за 40 гривень та отримайте 40 бонусів на розмови, 40 смс, 40 ммс, 40 мегабайт мобільного інтернету. А зараз, придбавши пакет 40+, ви отримаєте можливість придбати додатково до 3 акційних пакетів для підключення Лайф. Кожний лише за 3 гривні із 3 бонусами на рахунку. Один для 3, 3 для 1. Лайф. Життя стає цікавішим. Ви досі не підключилися до мережі Лайф? Отже, це на вас чекає неймовірна пропозиція. Купуйте пакет для підключення 40+ за 40 гривень та отримайте 40 бонусів на розмови, 40 смс, 40 ммс, 40 мегабайт мобільного інтернету, а також додаткові хвилини в мережі Лайф при кожному поповненні рахунку. Лайф. Життя стає цікавішим. Яка ж і сюрпризом ця. І ось ця. Кожна. Акція «Сюрприз» у кожній картці. Придбайте акційні скреч-картки «Лайф», поповніть рахунок та отримайте телефони, бонуси, додаткові хвилини, СМС, ММС, знижки на телефони та аксесуари. «Лайф» – життя стає цікавішим.